Ти дизель палиш, йолки-палки, треба було його заглушити. Все оце, виходить, дивіться, наскільки нижче, ніж у звичайного геліка. Тут видно ось. Ну, слухайте, вже мені подобається ця машина. Спочатку не подобалась. Доброго дня, друзі! А сьогоднішнє відео буде не про Теслу, про іншу автівку, також електричну, яка, на мій погляд, теж досить цікава. Саме головне, вона досить дорога. Сьогоднішнє відео буде про електричний гелік, який ми, наша компанія, привезла нашому клієнту з України. Поки ми тут їздили по Німеччині, людина ще встигла нам замовити один автомобільчик. Це електричний Geländewagen, який вийшов в кінці 2024 року. От зараз ми будемо його купувати. І заодно хотів би вам показати, а що ж тут саме люди продають в салончику. Такий бідненький салончик. Стоять такі геліки кругом, ламби. Зараз зайдемо всередину, там все починається від 300 тисяч євро. Глянемо на цю красу. Карбона тут, звісно, не пожаліли взагалі. Звичайно, навіщо жаліти, якщо машина коштує 1 300 000? Можна в неї запхати все. Яка краса. Йдемо далі. Також краса. Якщо хто не бачив, то можемо подивитися на такі екземпляри, як Ferrari. Машина 12 місяць 24 року і вже з пробігом. 6,5 літра, 725 коней. 23 колеса на Ferrari, передні 22, задні 23. Виглядає прям вогінь. Ми можемо привезти для вас любу автівку, нову. Вона їде в закритому кузові, ну тобто в закритому евакуаторі. На неї не попадає ні дощ, ні сніг, ні камушки, нічого. У нас була якась ситуація, що приїхав новий X і в ньому от такий от скол. Після цього ми почали такі дорогі автівки, які коштують більше 100 тисяч євро, привозити в закритих евакуаторах. Так сталося, що ми їздили в Австрію. На зворотньому маршруті ми заїхали подивитися на цей гелік. Гелік був новий, з пробігом там щось 50 кілометрів або 25 навіть, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто пробігу майже не було взагалі. Ось такий чорненький, гарненький гелік. Що у нас там під капотом? Багажник? Ну, якби, багажник тільки в Теслі. А тут у нас щось незрозуміле. Ну, все наче так зроблено, як має бути тут ДВС стояти. Тому я так вважаю, що цей гелік звичайний, перероблений під електричку. Перед тим, як купити цей гелік, було ще з десяток геліків, яких ми обдзвонили по Німеччині. Щоб ви розуміли, просто так його купити з заводу неможливо. Його немає в наявності, його потрібно замовляти і чекати якийсь час. Ми обдзвонили всі салони та всіх продавців, які їх продають. В якихось не було документів, в якихось навпаки були документи, не було автівки на місці, в якихось ось приїхати він має там через 2 тижні, через тиждень. Коротше кажучи, там своя мафія, яка просто може вас кинути отак, на раз. Тож, якщо ви самостійно захочете придбати, ви можете це зробити, але майте на увазі, там багато турків, які намагаються кожного разу вас на чомусь нажухати. Нарешті доїхав до нас гелік. От у нас стоїть в моєчці, купається. Вже відмитий, завтра передаємо клієнтові. Цікаво отримати буде від нього зворотній зв'язок. Як він йому подобається, не подобається. Пахне новенькою машинкою. Він такий є. Новенький, гарненький. Кнопочок тут, як в Мерседесі, звичайно. Вагон. В нас такого нема, такої розкоші. Всіх цих рычажків в Теслі вже немає.
вони вже всі відсутні, а тут в принципі нічого не змінилось. Якщо ви пам'ятаєте, то такий самий рычажок був і в Теслі. Ну, цей трошки схожий, але не такий. І цей також у нас колись був. Але зараз вже їх всіх немає. Керування світлом тут. В нас його також немає. І на рульові тут також куча всяких кнопочок, які я вважаю не потрібні взагалі. І тут така сама історія. Бурмістер у нас музичка, все з карбончиком, строчечка прошита, все гарненько, все ідеально, як мало би бути в Мерседесі. Але ззаду тут не звик, що тут такі ручки, що треба ще якусь кнопочку нажимати. Ззаду підсвіточка світиться, все гарненько. Але місця, як ви можете собі бачити, майже немає. Тобто ти сідаєш і в тебе на рівні лиця цей монітор. Ну, це для мене це, ну, я не знаю. Це як купешка якась чи що. Така здорова штука і купешка. Ну, ззаду тут щось трошки поміститися можна. Багажничок не маленький. Є така поличечка, яка якось має складатися. Зараз ми її будемо намагатися не зламати. О, мені це вдалося. Поличка звичайна, така як колись, давним-давно, точніше, як у всіх звичайних ДВС-ах. Карбончик, який цікавий, з синьою стрічкою всередині. Видно, не видно, має бути видно. Ну так, дизайн. Так, ну зараз запхнемо геліка на розвальний підйомник, подивимося, що воно таке. Мені аж цікаво, бо я знизу бачу, така ходова в нього прилічна має бути. Якщо пам'ятаєте, колись ми такого геліка чуть не втопили. Тестили, що краще, геліка чи Model X. Це старе відео, йому може років 6. Можете подивитися заново, цікаво буде. Гелік, до речі, виїхав, а Model X нікуди не поїхав. Ну що, як вам, сподобалось? Дуже. Що саме? Дуже гарна машина. Те, що підножка не виїжджає, чи щось Дуже інше? приємний інтер'єр. Що саме вам тут подобається, скажіть? Може оці кнопочки, може оці, може оці рычажки подобаються. Що саме? Я все не передьоргав. Все не передно. За рычажки. Але руль дуже приємний. Передьоргувати не треба, машина нова. На дотик дуже Оцей приємний. рычажок самий приємний. Які? А, оцей. Він такий, як в Теслі. Вони всі такі, як в Теслі, якщо ти не помітив. Ну, не всі, це трошки не такий. Ну тут трошки керування на ньому більш-менше є для двірника. А так все те ж саме. Он дивись, яка дирочка вентиляційна. Це, мабуть, щоб вона краще їхала, бачиш сюди? Аеродинаміка. Аеродинаміка то, що треба. Саме гарне. Це Охолодження шин. бризговик. Бризовик це бомба, якщо ти не знаєш, то він допомагає. Нічого не летить, правда, тут і так немає куди летіть, бо тут все обрубано. Але ж, тим не менш, нічого не летить. Так, давай піднімаємо його, подивимося, що там знизу. Щось тут, ти дизель палиш, йолки-палки, треба було його заглушити. Підкова досить схожа, до речі, з нашою. Ох ти, йолки-палки, а що це таке? За лист такий, подивись на цю батарейку. Це якесь посилення, чи що це таке? Чи це вона так кріпиться? Якесь таке цікаве кріплення, я такого ще не бачив. І вона, по-моєму, досить маленька, ні? Ну так. Да. Батарейку, я думаю, не проб'ємо. Подвійне дно, виходить. Батарейка стоїть трошки вище. Тому що болти ці заходять кудись всередину. І далі тільки починається батарея. Ух ти, ніфіга собі рычаг. О, це серйозно все. Це вам не хухри-мухри. Піввійська. Йолки-палки, навіть товща труба, чим в пледа. Якщо ви бачите, то тут сантиметрів 5 в діаметрі вона може. Кусок залізяки. Нафіга він потрібен, незрозуміло. Ну, машина то тут просто ДВС перероблений в електричку. Щось тут не придумували такого. Ось все оце, виходить, дивіться, наскільки нижче, ніж у звичайного геліка. Тут видно ось. В принципі, як автівка, но цей кубик для мене така посередня машина.
Тому що вона трошки незрозуміла. Це і не кубік, який може проїхати де завгодно, маючи всі блокировки і таке інше. Це якби електричний кубік, який також речить, але колонками. В принципі, все тихенько, як в Мерседесі всередині, все якісно, як в Мерседесі. Головне, що сподобалось, це клієнтові, ця автівка сподобалась клієнтові. Наше враження трошки таке двояке. Перший тест-драйв у нас геліка. Зараз ми спробуємо, що він може, куди він їде. 90% заряду. Ну, побачимо. Пише максимально 402 км може проїхати на 90%. Ну, це досить добрий показник. Олександр, доброго дня. Доброго дня. Новий хазяїн цієї цікавої автівки. Я так, наскільки я пам'ятаю, ви наш клієнт і у вас є Model X. Так. Зараз якраз порівняємо вашого геліка з Model X. Мені цікаві ваші враження. І заодно тут ще й Діана на задньому сидінні у нас пристроїлася. Зараз запитаємо, чи подобається їй також цей гелік чи ні. В машині 20 км пробігу, 26, наскільки я пам'ятаю. Зараз ми йому трошки його прибільшимо, цей пробіг. В болото сьогодні не поїдемо, але було б цікаво, але якось іншим разом. Є ідея в болото на багі заїхати. Зараз я від'їду. В мене 4-місний багі, ви на квадриках, спробуємо, що краще. Відчуваю себе як в фільмі. В якому? Доброму. Ми їдемо за миром. Уха! Вот это нормально. Та ти що? Ну, ходова мені подобається, до речі. Досить м'ягенько. Речить як гелік, ще й обороти якісь показує. Ну, це взагалі Щоб чек не капець. показував. А ну, що у нас тут лежачий? О, лежачий. Нормально. Нормально, не жорстко. Нормально, комфортно. Я думаю, що тут є налаштування підвіски, можна ще комфортніше її зробити. Зараз спробуємо. А ну. Ну, трохи летить, он, 10 тисяч обертів. А саме що цікаве, це оце ричання. Тому що якщо б ти сідаєш з геліка, який бензиновий, в цей електричний, якщо б не було цього ричання, то звикнути було б досить тяжко, так? Як до тролейбуса. Але... Звук ток. А був колись у вас гелік цей бензиновий? Ні, я зразу чекав його електро. Ну, правильно. Згоден. Навіщо ті Ми за ДВС-ки? екологію. Да, ми сидимо, наче в якомусь танку. Ну це гелік, що ти хочеш, вони всі такі. Ці поворотники з Тесли 12-го року. Це таке. Це щоб не забували, що це електро. Ну да. Що ти хотів, щоб тобі кнопочки на рулі були? Ну, хоча б Поворотні. для чого ці рычажки? Я вже від них відвик, вони мені якби заважають. Ні, ну скажу, досить комфортний гелік. Це не та зубодробильна машина, яка була передостання. Я на ній також катався, на ній кудись доїхати, це було щось неможливе. Треба з собою капу було брати. Так. Вони її щось зарегулювали так, що це капець. Ну тут, до речі, підвізка не пневма, але вона напівпневма. Типу як у нас в багі, регульована. Тобто ми можемо відрегулювати комфорт. Працює навігатор. Поїхали. Будь ласка, рухайтесь дорогою. На українській. Повністю офіційне авто, так що звертайтесь. Якщо комусь потрібен гелік, ТСК вам допоможе. Да, вчіть українську мову. Це також потрібно. Слухай, а тут ще є утримання в дорозі. Цікаво, як воно працює. На круговому перехресті скористайтесь першим з'їздом О, і продовжуйте рух нічого по собі. М7. По М7. Продовжуємо рух. Дякуємо тобі. На Диви, тут круговому малює. перехресті скористайтесь На цьому моніторчику першим малює, на з'їздом цьому і малює. продовжуйте Диви, як рух тут по малює передня М7. камера. Клас. Дивись, камера передня. Взагалі як в фільмі. Ну. Досить потужна камера, до речі. А саме головне їдеш заправки, а тобі Ні, не ти треба заправляти. Подиви, як вона пливе. Да, до речі, тобі не треба заправляти. Ну заряджатись потрібно буде. Ну, Тут ось ми проїхали вже 2% в нас немає, 7 кілометрів нема. А ми проїхали кілометра 3. Ну якраз 2 рази. Тобто 200 кілометрів точно проїде. я думаю, 300. О, тут кікдаун є. Диви, тут так само, як і в звичайному геліку. Дожимаєш до кінця педальку, кікдаун включається. Головне, що дорогу тримає, повороти, Да? нахилок немає. До речі, тримає, диви. Вона її вирівнює.
О, капот у нас відкритий. Ну, це провітрення? Ну, Чи заряджається? Зараз перевіримо. Капот закритий, то щось інше. Ну, ти зупинився. А що ж це таке за капот? Може вона бачить, що не власник за кермом? Ага, ну давай змінимо тоді історію. Сірий, а як капот тут відчиняється? Щось пише, що відчинений капот. Я вже зробив. Зараз побачимо. Якщо даєш трошки, то що? Має засвітитись капот чи що? Перегрів двигуна? Все, я зрозумів. Давай. О, спорт, комфорт, трейл, о, є бездор. Активація програми руху. Є активація бездоріжжя. Клас. Ну це вже щось. Глянь, яка графіка класна. Ну, тут, до речі, досить цікаві монітори. Індивідуал. Ну давайте спорт налаштування підключимо, побачимо, що це таке. А ну, поїхали. О, І звуки. і речить вона по-іншому, ти дивись. Можна і забути, що це електро. Ну да. О, О, от так, залишай! а диви як речить. Все, Почало речати громче трохи, так? Ні, так вона трошки, по-моєму, і тяга пішла. О, так тут і педальку вже я відчуваю. На підрив. Все, так можна продавати мотоцикл. Ви ще на пледі не катались, я вам зараз покажу, що таке машина. О, Нормально. Я думаю, по бездоріжжю ця машина твою. баги обжене. Вона якраз каву тобі заколатає. Ну то, що вона баги не обжене, то 100%, а от якогось ікса, то може Я по обігнати. асфальту, ти Ну, слухайте, вже мені подобається ця машина. Спочатку не подобалась, особливо із-за того, що місця ззаду немає. Ну, хто їде ззаді? Ну, як там, є місце ззаду? Чи не дуже, Віталій? Не? Ну я сиджу так, як мені зручно. Ну, педалька вже трошки по-іншому відчуває себе, коли на спорт перемикаєш, вона прям підриває. Якісь відчуття вона точно дасть. Тільки що, от, як ми спорт поставили, трошки зажалися мортики, вона вже не така комфортна, як була. Ну, вона ж розраховує, що ти будеш закладати десь повороти, Ну так, да, тому да. вона більш прижиміста становиться. Але все одно. І тормоза, головне, що тормоза є, і гарні. До речі, щось вони трохи жорсткіше стали в цьому спорті, чи може то мені так здається, але тим не менш. Тормоза тут досить потужні. Треба ж якось 3 тонни 100 кг стримувати. Важить якраз як кібертрак. До речі, що не обрали кібертрак? От мені цікаво, а обрали гелік. Мрія дитинства. Гелік? Як тільки в кінці 24-го вийшов електричний, все, це моє, так? Да? Треба спробувати щось новеньке. Так, ну накатались, тепер покатаємося, давайте в пледі вже, якщо так. Щоб повні відчуття були. Резина! Справа в тому, що враження тільки після 150.